фактично своїми силами Адальберт Арделі, Йосип Бокшай таку систему започаткували в Закарпатті, працюючи в гімназіях або вчительських семінаріях. Ну, але тепер у нас зараз вже в державі Україна існують навчальні заклади, художні інститути. Це вимога нашого часу. Тепер сподіватися на самодіяльну підготовку нових поколінь художників неможливо. Майбутній професійний художник мусить пройти академічний вишкіл.